Питання про добудову додаткових приміщень Слобожанської школи номер 2 давно було на часі. Адже це будівля колишнього дитсадка, що був розрахований на кілька сотень дітей. А навчалося там вчетверо більше школярів. Тому уроки проходили у дві зміни, розповідає мати п'ятикласника Таміла. Мені доводилося все одно зранку дитину брати з собою, інколи на роботу, інколи я його підвозила прямо до школи естетичного виховання на заняття, потім він сам йшов до школи на заняття в другу зміну, потім ввечері пізно, десь о 17-й годині або й пізніше, в залежності від того, скільки уроків, я його забирала зі школи, і нам якимось чином ще треба було виконати домашні завдання. Місця у навчальному закладі було так мало, що актова та спортивна зали знаходилися в одному пристосованому приміщенні, а їдальні не було взагалі, відкриються батьки школярів. Наші діти ходили до їдальні в сусідню школу старшу. Це і одягання, і роздягання, це час. Ну, взагалі-то це було дуже незручно, особливо, якщо це дуже погана погода. Директорка школи говорить, місця для всіх справді не вистачало, навіть попри те, що тут навчалися лише учні перших-четвертих класів. Тому про розширення території для занять та спорту мріяли і діти, і педагоги. В нашій будівлі, яка розрахована на 220 вихованців дитячого садка, навчалось 800 учнів початкової школи. Ми свою школу любимо, вона найкраща, але затісно нам не було. Реконструкція початкової школи стартувала у 2018-му. У планах було збільшення площі навчального закладу у 1,5 рази. Нині реконструкція на фініші. У закладу тепер 12 додаткових класів, окремий спортивний та актовий зали і повноцінний харчоблок. Внутрішні роботи вже всі зроблені, тільки уборка йде. Снаружи ми зараз досаджуємо дерев'я, кустарники, територія облагораджується пліткою. А ще у початковій школі встановили скляний ліфт, щоб по будівлі могли вільно пересуватися на візочках діти з особливими потребами. Та облаштували у кожному класі окремий туалет та роздягальню. Це такий зразковий об'єкт, який буде у нас на нашому окрузі, який ще раз підкреслюю, як результат злагодженої взаємодії місцевої влади і центральної влади. Крім того, у добудованій школі буде бібліотечно-інформаційний центр, два лінгафонних кабінети та кабінети логопеда, дефектолога і психолога. Реконструкцію переважно фінансували коштом Слобожанської громади, частково допоміг обласний бюджет. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Василь Сомовар, Open News, телеканал «Відкритий».